Ні, не говори. Тут вон. Я не знаю. Прошу жінок не підказувати. Аби було файно. Ой, це я вже не скажу для краси. Що таке спонжик? Спонжик. Спонжик. А спонжик? Так. Я не можу вам сказати, я перший раз чую. Це, мабуть, штука для трусів. Що то таке? Різного виду? Ну, а на ощупь, як воно? Ні коньки? Добре. Шановні дівчата і жінки, що таке саморіз? Саморіз? Саморіз. Це питання для жінок. Що таке саморіз? Я знаю. А ти жінка? Ні. Ну, дівчата. Це легоньке питання. Це дуже легоньке питання. А чого ти підказуєш? Так не чесно. Ай-яй-яй. Я знаю. Дівчата, може ви знаєте, що таке саморіз? Шуруп? Шуруп це зовсім не так. Саморіз. Це питання для жінок. Іра знає. Іра знає? Слухай, Ірка, що на ній є різьба. Є різьба. А для чого вона потрібна? Для чого вона потрібна? Вона закручується. Для чого вона потрібна? Аби закрутити дошку. Це що? А саморіз для чого? Щоб поверхня вона закручується. Я знаю. Потрібен саморіз. Або що закрутити? Ну що? Ну от іменно що? Дошку. Тебе? Ні, це шуруп. Я ще раз повторюю, це шуруп. Тоді не знаю. Я вас зрозуміла.
оця група підтримки також не знає, для чого вона потрібна. Для підтримування металу. Саморізом ніби підтримується метал. А ви чого не шукаєте? Ви хоч притворіться, що ви ще знаєте. Я не знала. Світлана, я, звісно, перепрошую, але це конкурс. Так само для жінок. Хто такий голкіпер? Дівчата, хто такий голкіпер? Не знаєш? Дівчата. Ну я вас прошу, чоловіки, ніяких підказок. Ну, блін, війна світів, ні? Дівчата. Ну ладно, ми підказали. Я не підходжу. Дівчата. Ну, дівчат. Серйозно? А ти знаєш, хто такий голкіпер? Так. Хто? Хто такий голкіпер? Я так і знала, що голкіпер — це по-простому «і». А я вам скажу! То, що зараз на більшості дівчат немає. Через вечірні сукні. Ага. Помацати в жінки, помацати в жінки. Так, ти сказала, дівчат помацати. Мацати, прошу, не тільки дівчат. Саша, я знаю. Хто? Так, я сам пишу. Ні, я вже не знаю. Добре, дівчат. Може, і нема? Я навіть не вичити. Поки що? Що? Ти хочеш? Я теж хочу. Добре, раз, два. Поки що 1-0. Хлопці, чоловіки, що таке шугарин? Шугарин. Шугарин. Це що то, мабуть, сортів. Що? То, мабуть, що сортів. Ні. Ні. Я скажу. Ще раз? Щоб волосся крути? Ні. Ну щось пов'язане з волоссям, але би його не крутити. Чесати? Ні. Ти будеш волосся на ногах чесати. Якщо будеш волосся на ногах чесати, то покличеш мене, добре? Ні. Стриптизер! Ні, звісно, хотіла би на це подивитися, але ні. Що таке шугарин? Усечок? На ногах? Танцює і роздівається. Ваня! Правильно чи ні? Ваня! Дівчата! Ну, я все-таки сподівалася, але не таке. Шугарин.
волосся зайвого, епіляція, цукрова, перемельна. Не епіляція, де епіляція? Епіляція. Не епіляція, а де епіляція? Чого інтимне? Я, звісно, дякую за відповідь, але не остаточно. Це раз, а по-друге, не конкретно. Дівчата, що таке болгарка? Болгарка, що таке болгарка? Де ви були, коли я відповідала на попереднє питання, га? Тут був. Тут був. А чого неправильно купили? Я хоч кажу неправильно, але воно все правильно, бо я спав. У нас все так вирішилося правильні проблеми. Добре, дівчата, що таке болгарка? Це не дівчина. Обрізання та шліфування металу. Ні, дерево можна. Що можна? Я тебе слухаю. Хлопці, для чого потрібні щепці для вій? Для чого потрібні щепці для вій? Так. Микати волосся. Неправильно. А хто де хоче, там і вийде. Щепці для вій. Де у вас вії ростуть? На чолі? Для жінки. Це для того, щоб вимикати волосся на брови. Щепці для вій. Де в тебе вії ростуть? Наклеювати вій. Ні, так я всяке очікувала, але від дівчини таке почути. Щепці для вій потрібні для того, щоб їх завивати. Завивати. Але розумієте, в чому проблема? Ви граєте за жіночу команду, яка відгадує чоловічі речі. Ніколи в житті. Що? Щипці. Само собою говорять щипці. Щипці. Це, мабуть, хто-то десь. Я кажу щипці. Вони само собою говорять, що треба хто-то десь щипати. І бачите, Ємко, віддайте мікрофон. Щипці не знаю. Ти їх спочатку знайди. Дуже дякую вам за гарний конкурс. Ми продовжуємо.